23 травня громадська організація «Автоєвросила» провела мітинг біля будівлі апеляційного суду Харківської області. Приводом для висловлення громадської позиції став розгляд справи депутата-бізнесмена Дмитра Святаша. Нагадаємо, що у квітні 2018 року Дзержинський районний суд міста Харкова заборонив одіозному чиновнику виїзд за межі України. Народний обранець із таким рішенням Феміди не погодився і подав апеляцію, яка втім була відхилена. Дмитрий Святаш є основним лобістом і, можу так сказати, нашим противником. Тобто противників автомобілів, доступних на європейських номерах, і він всячески виступає проти любої легалізації, любого положительного рішення вопроса, яке буде відноситися к доступному розтамажуванню для кожного українця на постійній основі. Дмитрий Святаш є одним із соучредителей огромної корпорації, яка називається АІС, і ця корпорація занимается непосредственно торговлей автомобилей в Украине. Даже сейчас, когда у нас Россия страна-агрессор, они продолжают в своих автосалонах торговать автомобилями, незаконно завезенными со стороны, произведенными даже в стране-агрессоре. Соответственно, этим же финансируют тех людей, которые по ту сторону убивают наших ребят. Министерство юстиции Украины просило установить тимчасово обмеженные в праве выезда физичной особи Святаша шляхом заборони перетинати державний кордон України до виконання зобов'язань, покладених на нього рішенням суду. Виходячи з тексту оскарженого акту, вбачається, що суд під час розгляду зазначеного подання дійшов висновку, що ініціант ухиляється від виконання зобов'язання, що протягом 2016 року він здійснив значні витрати та не здійснив жодних платежів на виконання судового рішення. В зв'язку з чим суд дійшов висновку про необхідність застосування такої санкції до мого клієнта, як обмеження прав виїзду за кордон. Боржник виконує свої зобов'язання за рішенням суду та має намір виконувати їх в подальшому. А дії державного виконавця направлені не на фактичне виконання судового рішення, а лише на здійснення перешкод боржнику у його виконанні. Звертаємо увагу суду також на те, що зазначені дії державного виконавця розпочались після відступлення право вимоги банку на користь його правозаступника товариства з обмеженою відповідальністю «Металургійна компанія». Дмитро Святаш через свого представника нам каже, що він добровільно через день виконує скільки може, гроші сплачує. Тобто він сплатив 1800 гривень за 2 місяці. Якщо подивитися його декларацію, це також дуже добрий доказ. Він декларує готівкою 550 тисяч євро, він декларує готівкою 740 тисяч доларів, 12 мільйонів гривень. Він декларує тільки трати на одяг у сотнях тисяч гривень. І при цьому він цинічно робить вигляд, що він не ухиляється від сплати цього боргу. Стала нам звісна інформація по поводу Дмитрия Святаша. Он еще является очень большим вором, потому как для нужд предпринимательства набрался больших кредитов. И теперь планомерно происходит такая схема. То есть предприятия банкротятся потихонечку, и получается, что все деньги, которые он должен физически отдать, он не может. Ну, соответственно, как сегодня на заседании видели, он будет платить по 1200 гривен в месяц. При всем этом, задекларировав наличности, там, сколько, по-моему, 700 тысяч, если я не ошибаюсь, долларов. У него по декларации есть 700 тысяч евро наличными. И вы тут, стоя в суде, заявляете, что он не уклоняется от выплаты долгов. То есть у него лежат дома наличные деньги, но он платит по 10. Вам не кажется, что это странно? Ну, чисто с человеческой точки зрения. Вам не кажется странно, что исполнитель не делает никаких действий, чтобы эту сумму взыскать? А исполнитель может прийти к нему домой, взять у него эти наличные 700 тысяч и взыскать? Или как? Ну, я не знаю такого механизма правового. Вы знаете? Расскажите. Это вопрос к исполнителю, чего вы не знаете. Просто очень обидно, что нашу страну, как вы заметили, на международной арене представляют вот такие вот жулики, мошенники и воры, как ваш работодатель Дима. Понимаете? Наша гражданская организация, в принципе, не интересует коммерческий вопрос. Просто этот человек, завозя через Волчанск со стороны агрессора автомобили, рассказывает нам, комитете таможенной политики, о том, что наши евробляхи нужно уничтожить. И чтобы мы все ездили на отечественных машинах, которых нет. А он там газельки по зеленке таскает.
Волчанский. А вы его тут в суде защищаете. Мы знаем, как в нашей стране решаются вопросы. При наличии таких огромных капиталов суды тоже покупаются. Мы изучили биографию судьи, которая занимается этим делом. И в ее биографии очень много моментов спорных. И мы подозревали, что на сегодняшнем заседании возможен был вариант с порешением вопроса. То есть, если бы это все было тихо, без огласки, возможно бы сегодня сняли бы запрет. И Дмитрий бы спокойно покинул границы нашей необъятной родины и вещал бы нам в Фейсбуке где-нибудь с теплых краев.